паспорт писать хотят? Да. О, тут Мерседес. Да. Обрежешь потом. Не садится снова. Не сходи там озвучить. Ну, короче, обрежешь. Не, это освобожден. Не, ну то классно. Хотя не лучше. Зупинка Русанівка. This is Русанівка. Это там что-то, машины, да? Троллейбусы снимаем. Да, мы тролли... Ну, Ну, мы... ты выше поднимешь. Вот так надо, вот так в бок снимать. Нормально. А если ты повернул на тебя, показывай. Как? Ну, твое видео, если повернул на тебя. Обережно Не, я не пересічається. понимаю. Зупинка площа Героїв Великої Вітчизняної війни. А, нет, А на я... тебя не видно? Ну, меня не А видно. это не такой мобильный. Вот смотри, когда ты смотришь на себя, там показано. Ну, оно видно. Да? А, ну нормально. Вот. Все, я это снимаю. Або сертифікат про одужання. Штраф за порушення. Від 17 тисяч гривень. Один переїхав. Він цифровий. А да пока он сопит. Да, ну лучше. Міські застосунки. Нам цифров. А у тебя тоже стоит? Ну да. Ну такой зазор. Это легкий. Ну, его просто ставите. Это легкий. Вот такой зазор. Вот такой зазор. Ну да.
Наступна зупинка вулиця Болсуновська. Please enter the doors. Your next stop is Болсуновська Street. Відкривайте QR-код та відкривши задній автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти військово застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Садитесь все, хотите. А, нет? Ну ладно. Вже рибак не любить сидіти. На ютубі не кажуть риба. І от тут купили, а вона вже рибак. А кто бы ты знал, когда рыбаки в троллейбусе в автобусе не садятся, потому что они стоят. А чтобы пойти на лед, наловить рыбу, они берут такую табуретку. Они садятся. А чтобы ты не сидел, чтобы ноги не болели. Вот так вот ты знаешь. Ты ж молодой, никто не знает. А вот это ты правильно сделал, то уступил этому старику. Вот ты не заметил, то ли рыбак. Понял? Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Дружби народів. Please enter the doors. Your next stop is Дружба народів Metro Station. Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від 17 тисяч гривень. Будь ласка, користувайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Зупинка станція метро Дружби народів. This is Дружба народів Metro Station. Освободился. Если снял гор, Ага. то ничего не будет. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Чеська. Please enter the doors. Your next stop is Чеська Street. Зупинка Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка готель Дружба. Please enter the doors. Your next stop is Дружба Hotel.
как они вот так, ну, стрелки. Зупинка. Готель Дружба. This is Дружба. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Кремінська кінцева. Please enter the doors. Your next stop is Кремінська Metro Station. Станція метро Кремінська кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою. Final stop – Кремінська Metro Station. Would like you to take your flights in Пойдем вперед. Вот так вот. Вот такой вот троллейбус.